Ну, ще кілька слів по моєму любимому сорту. Не скажу, самому кращому, але він мені подобається не стільки за смаковими якостями, а в принципі мені подобається його вирощувати. Це сорт Харостар. От на 13 серпня ще пару слів хочу сказати. От там залишив, вже давно позбирав урожай, залишив зелені плоди і так про цю гілочку і забувся. Ну, не було тут вже, може, 2 неділі я про неї забув. От приходжу, вже бачу, трошки вже сипеться потрошку. От плід не м'який, не перестиглий і навіть не гнилий. От бачу, гнилих немає, птахи не клюють, висить собі, можливо, вітром осипається. Ну, от уже торкнувся, вже він в руку падає. Міцно тримається на гілки. І вже такий, ну, вже бачу, що вже можна споживати. Ще на дозарювання положу на кілька днів, бо він твердий. Плід не із соковитих і не м'яких. Важко визначити, коли він достиг. Треба пробувати. Ну, хто моє відео бачить, то я стараюся казати, ну, як є, не прикрашати, ну, і не погіршувати ситуацію, а от чересчур не погіршувати. А от показую Харостар, от вже багато плодів, навіть більш пізніх, осипалося, перегнило, а це такий красавчик висить. От, хто там питав, ну, щоб такі сорти не сильно заморачливі. Ну, от канадська селекція, Харгрант, Харостар, ну, там ще Кіото, от, теж я з ним проблем не маю.